В Криму ранок для багатьох кримсько-татарських родин знову почався тривожно. Окупаційні силовики вдерлися до осель 5 кримських татар. Облави відбулися на околицях Севастополя, у селах Ескішулі, Терновка, Айланма, Поворотне, у селі Заланкой, Холмовка, Бахчисарайського району, а також у Васієт, Строганівці, Сімферопольського району. У Строганівці прийшли до 41-річного місцевого імама Раїфа Фівзієва. Коли він прокинувся на ранкову молитву, окупаційні силовики вдерлися до його оселі. За словами дружини, вони знайшли те, що самі й підкинули. Из него изъяли только... Сначала проверили все телефоны, планшеты, ноутбуки, но в основном все это детское, на которых они занимаются. Они все перепроверили, забрали только мужской телефон. Остальное все оставили. Забрали, нашли пару книг и литературу, которую сами же подбросили. Подбросили в мои кастрюли, в которых я готовлю. То есть даже на то, что у меня там их не должно было находиться, они мне возмущались, говорит, нашли и все видели. На місце обшуку приїхав адвокат Едем Семідляєв. Втім, озброєний ОМОН без пояснень його не пропустив. Подошел к ОМОНу, сообщил, что я адвокат, прибыл для участия в следственных мероприятиях. Однако до настоящего момента, уже 40 минут, меня не пропускают без объяснения причин. Самого Раифа знаю уже больше 20 лет, могу его характеризовать только с положительной стороны. Окупанти, затримавши імама, повезли його до Сімферополя в окупаційне управління ФСБ. Ярамайлық yok, тек яхшы еляллық. Нічого поганого не можу сказати, тільки хороше. Ми усі шоковані. Знову в нашому селі облави почалися. Нехай Аллах усіх нас вбереже і наділить затриманих терпінням. Нас чекає важке майбутнє. Ми повинні знати, хто ми і тих, хто нам протистоїть. Ми повинні бути єдині і зберегтися. За кілька годин окупаційні силовики знову повернулися до оселі Фівзієвих з повторним обшуком. Буцімто вперше не змогли забрати усі речові докази. Затриманий у Холмовці 48-річний Завур Абдулаєв хворіє на цукровий діабет. В його оселі ФСБ також влаштували обшук. Голову родини забрали. Везде сараи, здесь все. Там его инструменты лежат, каждую дырочку. Зашли даже в курятник, посмотрели все в огороде полностью по периметру, пошли посмотрели. А ничего не изъяли у вас? Его телефон только. Только телефон изъяли и все, да? Да. Затриманий у селі Поворотне 51-річний Рустем Мурасов вночі повернувся з Ростова-на-Дону. Там напередодні Південний окружний військовий суд Росії засудив 4 кримських татар, затриманих 2 роки тому в Алушті. Їх визнали винними у тероризмі та спробі захоплення влади в Росії через нібито причетність до Хізбут-Тахрір. Мурасов їздив підтримати засуджених співвітчизників, а сьогодні прийшли по нього. За словами його матері, під час обшуку вилучили 150 тисяч рублів, 500 доларів та 100 євро. Каже, частина грошей належить знайомим, а частину Рустем отримав напередодні як компенсацію за підтоплений під час повені будинок. На початку 2018 року окупаційні силовики вже намагалися затримати його та його 51-річного приятеля Рустема Таїрова, який також сьогодні був затриманий. Втім, за кілька годин їх відпустили. Если, говорит, у вас есть там кто, чтобы подвез теплые вещи, готов, пусть приготовят. В общем, он сказал, ждите, будем, что там начальство нам скажет, что с вами сделать, будем решать. В итоге потеряли кучу времени, и вроде как мы не нужны оказались. 51-річного Джебара Бікірова затримали у селі Терновка. Його окупанти звинувачують у створенні осередку організації Хізбут-Тахрір, яку в Росії вважають терористичною. Інших затриманих під Севастополем звинувачують в участі у забороненій організації. Усі затримані активісти відвідували судилища над кримськими татарами та допомагали родинам політв'язнів. Эти люди никогда не оставались в стороне от тех проблем, которые сегодня есть в народе.
Сегодня можно было их увидеть на суде. Завтра эти люди могли делать передачку в СИЗО. Послезавтра эти люди могли участвовать во флешмобе в качестве поддержки, да, политическим заключенным. Помимо этого, они были организаторами и инициаторами проведения праздников для детей в своих регионах. То есть это люди, которые отличались своей гражданской активной позицией вот на протяжении всего этого времени. Справи 4 кримських татар розглянув окупаційний суд Севастополя, де планують обрати запобіжний захід. Справу імама Раїфа Фєвзієва має розглянути окупаційний Київський райсуд Сімферополя.